Костянтин Задорожний. Біологія і екологія. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти. Параграф 2. Закономірності формування та властивості адаптацій. Запитання для повторення. Чому дельфіни мають оптичну форму тіла? Як організми підтримують свій гомеостаз? Які тварини здійснюють міграції і навіщо? Чому ведмеді впадають у сплячку і які переваги вони тим самим отримують? Чому в різних видів птахів різна форма крил? Форми адаптацій. За механізмом пристосування адаптації бувають морфологічні, фізіолого-біохімічні або етологічні, поведінкові. Морфологічні адаптації відбуваються шляхом зміни особливостей будови тіла. Так, видовження шиї жирафи забезпечує доступ до листків із верхніх ярусів дерев. Фізіолого-біохімічні адаптації відбуваються за рахунок змін внутрішніх процесів організму. Наприклад, у риб, які заходять для нересту з моря в річки, починають діяти фізіологічні механізми, які перешкоджають виведенню солей з організму і запобігають порушенню гомеостазу. Поведінкові адаптації утворюються за участі центральної нервової системи. Прикладом такої адаптації є поведінка слонів в Анголі. Під час громадянської війни в цій країні слони часто підривалися на протипіхотних мінах, але через деякий час вони навчилися впізнавати заміновані місця, скоріше за все, за запахом, і стали обходити їх. Більшість адаптацій є поєднанням названих форм. Вони можуть стосуватися і будови тіла, і поведінки, і зовнішнього вигляду, і біохімічного складу клітин. Наприклад, адаптація серпокрильця до умов існування включає в себе морфологічні адаптації, зокрема, оптичну форму тіла, що забезпечує здатність до польоту, довгі крила, швидкий політ, широкий рот для ловлі літаючих комах. Фізіолого-біохімічні адаптації – здатність пташенят впадати в анабіоз під час різкого зниження температури. Поведінкові адаптації – сезонні перельоти в місця зимівлі – восени і гніздування – навесні. Властивості адаптацій. Основними властивостями адаптацій можна вважати такі. До дії одного й того самого фактора адаптація може здійснюватися різними шляхами. Будь-яка адаптація є відносною. Прикладами різних шляхів адаптації до дії одного фактора є адаптації різних тварин до низьких зимових температур на території Євразії. Так, із настанням холодів у зайців виростає тепле й густе зимове хутро – структурна адаптація. Ведмеді впадають у зимовий сон, суттєво вповільнюючи свій обмін речовин – фізіологічна адаптація, а лелеки перелітають у південні регіони – поведінкова адаптація. Адаптації відносні, тому що фактори, до дії яких організми адаптуються, не є незмінними. І певні зміни в середовищі існування можуть спричинити навіть вимирання виду, хоча раніше він набув адаптацій, що були необхідні для виживання в цьому середовищі. Так, білий колір зимового хутра зайця-біляка суттєво підвищує його шанси на виживання, бо він менш помітний для хижаків на тлі снігу. Але в ситуації зміни клімату, коли сніг випадає дуже пізно, ця адаптація стає вадою, бо зайця з білим хутром у лісі з опалим листям без снігу видно набагато краще. Будь-які адаптації живих організмів ґрунтуються на законах фізики і хімії. Тому аналіз виявлених ученими закономірностей у формуванні адаптацій дозволяє вивчити механізми, на яких вони засновані. Прикладами таких закономірностей є правила Бергмана і Алена. Правило Бергмана. Це правило було запропоновано німецьким ученим-екологом Карлом Бергманом 1847 року. Воно пов'язує розмір тіла тварин із впливом на них температури. Згідно з правилом Бергмана, розмір тіла тварин одного виду,
або кількох близьких видів одного роду є більшим у холодніших частинах ареалу і меншим у тепліших його частинах. Правило Бергмана добре проявляється у представників роду ведмідь – урсус. Наприклад, середня маса тіла білого ведмедя, який живе в полярних регіонах, дорівнює приблизно 300-400 кілограмам. Бурий ведмідь живе південніше за білого і має масу тіла в середньому 200-250 кілограмів. А в мешканця найбільш південних районів Євразії, гімалайського ведмедя, середня маса тіла є найменшою – 135 кілограмів. Правило Бергмана засновано на різниці втрати тепла в тіл різного розміру. За умови збільшення розмірів тіла у тварин, їхній об'єм збільшується набагато швидше, ніж площа поверхні. І тепло, яке виробляється в організмі, має менше можливостей для виходу з організму. В умовах холодного клімату така адаптація дозволяє ефективно економити ресурси організму. А в умовах жаркого клімату більш вигідним є менше тіло. У цьому випадку співвідношення поверхня-об'єм змінюється на користь поверхні. Вироблене в результаті обміну речовин тепло легше виводиться з організму, що вберігає його від перегріву. Правило Аллена. Правило Аллена було сформульовано американським ученим-екологом Джоелем Алленом 1877 року. Це правило пов'язує розмір виступаючих частин тіла, наприклад, вух, теплокровних тварин, із температурними особливостями клімату. Згідно з правилом Аллена, найменші розміри виступаючих частин тіла мають тварини, які живуть у найбільш холодних регіонах, а найбільші – жителі найбільш теплих країв. Так, серед лисиць найменший розмір вушних раковин має писець, який живе в полярних регіонах. У лисиці мешканки помірної зони вуха трішки більші. А найбільші вуха в цій групі має феник, ареал якого охоплює пустелі Північної Африки. Правило Аллена, як і правило Бергмана, також відображає адаптації тварин до обміну тепла з навколишнім середовищем. Виступаючі частини тіла можуть суттєво збільшувати площу його поверхні без суттєвого збільшення об'єму. Тому великі виступаючі частини тіла є гарною адаптацією до жарких умов існування, коли організму треба швидко позбуватися зайвого виробленого тепла. А в холодних умовах такі поверхні краще максимально зменшити, щоб забезпечити збереження тепла в організмі. Отже, тепер ви знаєте. Перше, які бувають адаптації. Друге, чому адаптації є відносними. Третє, у чому полягає правило Бергмана. Четверте, у чому полягає правило Аллена. Запитання та завдання. П'яте, дві екологічні групи рослин. Ефемери і сукуленти успішно адаптувалися до умов життя в пустелі. Але їх адаптації є різними. Поясніть різницю між їхніми способами адаптації до умов життя в пустелі. Шосте. Який із підвидів тигра, суматранський чи уссурійський, згідно з правилом Бергмана, повинен мати більший розмір тіла і чому? Сьоме. На конкретних прикладах поясніть, як тварини адаптуються до умов життя в пустелях за допомогою структурних, фізіологічних і поведінкових адаптацій.